Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі відкривається масштабна виставка, що дорівнює ритуал рутині. Куратори обіцяють показати звичні речі під новим кутом. Що вони мають на увазі, ми сьогодні маємо можливість дізнатися. До нас у прес-центр завітали Марія Целоєва, Катерина Цигикало та Софія Короткевич, кураторки виставки, учасниці програми резиденції галереї «Артсвіт». Виставка втілена в межах програми резиденції галереї «Артсвіт» за підтримки Українського культурного фонду. Що ж, розпочнемо розмовляти про виставку. Розкажіть, будь ласка, яка її тема і у чому її мета? Як у школі, так, тема і ідея. Будь ласка. Так, доброго дня. Дуже дякуємо, що запросили. Це важливий для нас момент. Мені здається, що в першу чергу ми повинні розповісти про те, що це був open call, який був започаткований галереєю «Артсвіт». Це перша кураторська резиденція, в яку ми прийшли і беремо участь. Перша частина, вона була онлайн, і ось друга – це, звісно, резиденція. І в нас є можливість зробити цю виставку. Це дуже цікавий досвід, бо ми з різних міст – це Львів, Київ, Одеса та Харків, і ось ми відкриваємося. Тема дуже цікава, і ми її обговорювали дуже так плинно на протязі декількох тижнів, мабуть. І ось зараз ми вже готові, щоб її відкрити. Чому ж саме така ідея, така тема, ви її обговорювали протягом 2 тижнів, як виникла ідея провести виставку саме під назвою «Чи дорівнює ритуал рутині»? Будь ласка. Ну, у нас, власне, було завдання разом придумати кілька варіантів виставок, які би ми хотіли реалізувати, і разом вибрати одну найкращу ідею для цього. Одна із наших колег, можна так сказати, Настя Хлістова, яка також є учасницею цієї програми резиденції, вона запропонувала таку ідею, як дослідження ритуалу та рутини в існуванні мистецької практики. Тобто, як художник, працюючи, переходить в такий певний стан ритуалу, і водночас, як його діяльність може перейти у таку рутинну справу з плином часу. Тобто, ми всі знаємо, що багато роботи, багато мистецьких творів потребують великої кількості часу, і, власне, була ідея розглянути, як міняється ставлення самого художника до його твору, до його всього мистецтва, от з цим от таким плином часу. От, але пізніше ми всі разом вирішили, що цю тему можна розвинути набагато більше, можна також захопити аспекти буденного життя, сторони з звичайних днів, коли, в яких ми кожен можемо впізнати себе. І таким чином наша тема розвинулася до ритуалу та рутини у різних аспектах. Є можливо що додати? Ви розповідаєте, що об'єдналися з різних міст України, Львів, Харков, і от зараз ви у Дніпрі. Як проходила ця комунікація? Як ви один одного шукали? Ну, ми один одного не шукали, а нас скоріше відібрали, чому ми дуже раді були. І насправді ми зовсім не були знайомі, майже ніхто з нас не був знайомий один з одним, але ми пізнали таке перше знайомство онлайн. Це було дуже дивно, тому що зазвичай резиденції проходять на місцях. Це не тільки знайомство один з одним, але й знайомство з містом. Але ми почали якби з такого особистого знайомства онлайн. І потім, уже коли зустрілися вживу, то було дуже незвично, але ніби це вже рідні люди були для нас. А як, до речі, саме в онлайн-режимі відбувався ось цей процес? Як ви знайомилися, як відбиралися, можливо, вже роботи, перевірялися? Як це проходило саме в онлайн-режимі? Ну, у нас є менторка, наша головна кураторка Тетяна Кочубинська, з якою ми зараз співпрацюємо. Саме вона з командою галереї «Артсвіт» відібрала нас вчетверьох, і
Перша частина була онлайн, тобто в нас були різноманітні кураторські тексти, які були як базисом і основою цієї виставки. Потім в нас були ідеї, якщо я не помиляюсь, десь 3 ідеї, і ми їх обмірковували, обсуждали. Це було дуже цікаво, в нас були такі теоретичні модулі. І ми відбирали художників онлайн, це було дуже незвично, бо зазвичай там, ми їздимо у студії, там, відбираємо на місці, але якось ми в контексті художніх подій, тому це було, мені здається, майже легко. Якісь художники відсіювалися, з'являвся новий наратив, тому це був дуже цікавий досвід. Вони показували свої роботи, робили там якісь відео, онлайн-звіти або надсилали просто фото робіт. Як це відбувалося? Ці роботи вже існували, декілька художниць зробили нові, бо це дуже важливо, коли художник переосмислює смисли і робить свої твори для виставки нові. Але були роботи, які вже існували, але вони дуже пасували до теми виставки, тому ми їх відібрали. Розкажіть, до речі, можливо, можна анонсувати, так привідкрити завісу деяких робіт, що саме буде на них зображено, на які варто звернути увагу, можливо, глядачам, які вирішать завітати на виставку. У нас будуть доволі різні роботи, ми не обмежувалися якимось одним жанром, у нас буде фотографія, будуть інсталяції, буде відеоарт, також класична графіка. Ну, естамп – це, в принципі, класична графіка, так. Живопис. Так, живопис. Тобто все доволі різне, але все досить органічно сходиться, сплітається в один наратив. Якщо говорити так конкретно по іменах, у нас будуть такі великі речі, як інсталяція Віталія Кохана, пізніше велике виставкове, можна сказати, панно Ольги Кузюри, це львівська художниця. Також у нас буде дві великі роботи Марії Куліковської, Юлія Біляєва. І я думаю, так, потрошки, щоб всіх не розказати, також ще буде Стас Туріна, Анна Звягінцева, тобто художники з різних міст, і які працюють з різними медіа. Чому, до речі, для проведення виставки обрали саме місто Дніпро? Ну, це було спричинено тим, що, власне, сама галерея «Артсвіт» оголосила цей open call, і, власне, ми були запрошені саме в це місто, але ми в нього закохалися просто з першого погляду, насправді. У нас досить насичена програма тут, ми відвідуємо студії художників, ми також були в музеї художньому, сьогодні нас очікує візит до історичного музею, також вчора ми були в DCCC, Дніпровському центрі сучасної культури, де побували, ну, фактично, це ще будівництво, але це надзвичайно цікаво бачити, як наскільки тут люди запалені ось цією ідеєю створити щось класне для культури і розвивати саме в цьому аспекті міста. І розкажіть ж нам детальніше саме про відкриття виставки. Воно відбудеться 4-5 вересня. Чого очікувати? Тому що відкриття – це завжди наймасштабніший, такий найемоційніший момент для будь-якої виставки. Розкажіть, чого очікувати? Ну, ось 4 вересня о 19:00 ми відчиняємося. Це дуже такий хвилюючий та інтригуючий момент, бо ми на резиденції вже десь тиждень, і ми робили експозицію весь цей час. І ось на відкритті будемо саме ми, з нами можна буде поспілкуватися, ми дуже раді всіх запросити та побачити.
нас буде така ізюмінка, це перформанс одного художника Сергія Попова, де будемо розповідати, мабуть, про нюанси, але це буде інтригуюче. І ось 5 вересня в нас така велика публічна програма, яка стартує з 2-ї. Та до вечора будуть різноманітні дискусії, артістоки, тому, сподіваюся, це буде цікаво. Також у день відкриття у нас будуть присутні деякі з художників, яких ми виставляємо, і, в принципі, локальні художники. Ми вже багатьох запросили до тих, з ким ми знайомилися, і більшість радо погодилась прийти, тому буде нагода поспілкуватися не тільки з кураторами, а й з художниками, з художницями. А у суботу це буде відкритий день, тому всі бажаючі, звісно, що ми чекаємо. А скільки виставка взагалі триватиме, який час у наших глядачів, аби її відвідати? Вона буде працювати до 25 вересня, тому є дещо час. Але відкриття все так, урочисте. Ну і розкажіть нам, які, можливо, плани на майбутнє, що є у перспективах, чого чекати? Ну, мабуть, у кожної з нас є якісь свої плани на подальшу діяльність як кураторок, тому що не всі з нас мали раніше такий досвід, або якщо мали, то він був такий невеликий, якби ми кураторки-початківці. Ось, але кожен якби має свою роботу, де в майбутньому, я думаю, ми зможемо втілити всі ті знання і використати всі ті знання, які ми отримали на цій резиденції. А чи, можливо, є так у перспективах, що виставка ця буде подорожувати, хоч вона і була організована і втілена в межах резиденції галереї «Артсвіт», але, можливо, там буде можливість її перевезти у якісь інші міста України? Ну, стосовно того, щоб виставка подорожувала, у нас не було ніяких таких планів. Це доволі такий складний процес і наразі ми не піднімали такого. От, проте у нас буде запис онлайн-екскурсії виставкою, тому вона буде у мережі, її можна буде переглянути усім бажаючим в будь-який час. Нехай залишається у Дніпрі, щоб до нас приїжджало більше людей і відвідувало наші музеї, у яких були ви, і відвідувало виставку. Розкажіть, можливо, ще детальніше саме про чи дорівнює ритуал рутині, чому була обрана така назва? Хто є автором назви такої? Мені здається, що такий був імпульс в однієї з наших кураторок, але ми якось підтримали цю ідею, бо це така історія, яка присутня у кожному з нас, але ми дещо наповнюємо цю виставку, цей наратив більш, можливо, філософським смислом. Ми говоримо про нові ритуали сучасності, як вони змінюються, як вони доповнюють один одного. Та, звісно, ми ставимо це питання, чи дорівнює ритуал рутині, тому що, можливо, кожен з нас може поставити це питання особисто собі та розгледіти дещо нове на виставці. На вашу особисту думку, хто є цільовою аудиторією, кому було б найбільш цікаво завітати на виставку? Я думаю, що виставка мала би бути цікава усім, незалежно від віку, але, ну, як показує практика, найбільше такими речами завжди цікавиться молодь, тому молодь, звісно, що вітається. Проте я впевнена, що не тільки молоді буде цікаво знаходитися в просторі, а й молодшим дітям, а й старшим людям. Тому цілком може бути, що виставка знайде свого глядача в усіх, серед усіх. Саме, як нам відомо, ви розказали, на відкритті будуть присутні деякі художники, будете присутні ви, і деякі роботи, які, можливо, будуть незрозумілі глядачам, можна буде послухати їх опис від вас, від художників. А коли вже не буде вас, чи буде якась людина, яка буде за це відповідати? Або ж все ж таки кожній людині залишиться таке філософське питання, відповісти на усі ось питання, виникнені від перегляду особисто.
Чи, можливо, буде якийсь там, не знаю, як правильно сказати, екскурсовод, який буде розказувати про картини? Мені здається, що в першу чергу глядач повинен сам зробити цю прогулянку виставкою, бо це завжди дуже цікава гра, коли ти відгадуєш взаємовідносини однієї роботи з іншої. Тому в першу чергу мені здається, що глядач повинен якось проникнути в цю тему. Але в нас буде онлайн-екскурсія, тому можна буде перегледати її онлайн. Але мені здається, що все ж таки глядач повинен сам знайти і відгадати цю там таємницю, яку ми створили цією виставкою. Також у нас буде такий, як загальний супровідний текст, який частково направлятиме глядача у русло, в якому йому направляти свою думку. Тому це не буде абсолютно інтуїтивне відчуття, коли ви приходите у виставку, а все одно глядач розумітиме, про що йдеться на виставці. Ну і давайте наостанок ще раз нашим глядачам розкажемо, у котрі, куди приходити, якщо це буде онлайн-запис, можливо, де його можна переглянути, і взагалі, де більш детальну інформацію про саму виставку можна почитати, дізнатися, аби все ще раз засвоїти. Кому? Ми чекаємо наших глядачів завтра, 4 вересня, о 19-й годині, в галереї «Артсвіт». Власне, це буде презентація, і далі перформанс Сергія Попова, а також вільне спілкування з нами та з художниками. А екскурсію можна буде переглянути на сторінці галереї «Артсвіт» в будь-який час. Ну і звісно, що також на сторінці галереї «Артсвіт» можна знайти подію, яка буде у суботу, відкритий день. І у нас, оскільки у зв'язку з карантином кількість відвідувачів дещо обмежена, то у нас йде онлайн-реєстрація. Тому обов'язково заходьте, реєструйтеся, місця ще є. Так, шановні наші глядачі, ви почули усю інформацію щодо виставки, яка відбудеться у галереї «Артсвіт». Називається вона «Чудорівні ритуал рутині». Сьогодні у нас були присутні на нашій прес-конференції кураторки виставки та учасниці програми резиденції галереї «Артсвіт» Марія Целоєва, Катерина Цигикало, Софія Короткевич. Я сподіваюся, що ви надихнулися їх інформацією про виставку, яка відбудеться. Відкривається вона вже 4 та 5 вересня. Місця ще є, реєструйтеся на сторінці Facebook, правильно? Так. На сторінці Facebook галереї «Артсвіт». Виставка втілена в межах програми резиденції галереї «Артсвіт» за підтримки Українського культурного фонду. Що ж, я бажаю вам гарного дня, натхнення і не перемикайте. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий».